Дитячий час. Для нас відчиняй вже тепер, доки чуєш цей біт, адже він тебе впер, доки ти чуєш тут десь поміж жабер, ти пам'ятаєш себе. Чуєш мій клич, біля мене сотні невідомих облич, біля мене світло, хоча зараз ніч, біля мене біт, знаєш, це моя річ, біля мене... Кого блакитная? Может просто, спокойно перейти на той берег. Спокойно переходить. У кого нема блакитной, вам треба перебраться на той берег, але вам нельзя идти. И вам треба всей командой домовиться, как вы будете переходить. Мы не можем просто... Ты в команду. Давайте человек жабы спочатку. Все у кого желтые картки, Кого желтые картки? можете спокойно перебраться на той берег. Перейти. У кого желтая еще? Так. Так, у кого нема желтой, вам нельзя переходить и нельзя скакать як жабки. Але треба перебраться. То что вы вырішили, як ідете? Ну давайте я проверяю. Все разом. Однолького повинні йти. Я гляжу, хто не задом, я спиню. Це мої сьогодні наш, тобі мать, цей мав, ти почуй мій клич. Нове покоління, то є сотні облич, нове покоління, то людей лабіринт, нове покоління задає тобі риск. Ти палай гори, моє покоління вже чекає пори. Не дивися згори, не кажи ай-яй-яй, ти нам відчиняй, чуєш, нам відчиняй, ей. Відчиняй свої двері для нас, відчиняй вже тепер, доки чуєш цей біт, адже він тебе впер, до тебе тобі. Все у кого безового кольору, покажите, безовая. Безовая картка. Это ружовая картка. Хіба ж это безовая. Все у кого безово, спокойно переходите на той берег. Треба перебраться на той берег, тримаючись за один предмет. Давайте больше. Давайте. Даритесь, у всех даримся сразу. Это мое. Давайте. Ой, здорово. Никто не отпускайся, чекайте по кривому світу. Глядите, у кого есть ружовая, той может идти. Идите. Але, чекайте, але, у кого не ружовая картка, тому нельга не идти, нічого нельга робити. Вас повинні перенести тих, хто з ружовими картками. Ну что, нет, Захара. Ви всі одна команда. Поплыли. Так и не звались. Поплыли. Тут надо знак закрывайтесь. Переправа, переправа! Давай. Опа! Та-та-та, та-та-та!